Мене, Франце, ну а що це ви робите? Як це що? Планую твої вихідні. Вау, я що, поїду на море? Ні, це Віка поїде на море, а у тебе море роботи на дачі, зятьок. Блін. Доброго ранку. В ефірі новини, які наближають вихідні. Вітаю! Головною новиною тижня стала особиста зустріч президентів США і Росії в столиці Фінляндії Гельсінкі. Зустріч вирішили проводити не у Росії, тому що приймаючій стороні довелось би фарбувати багато трави і завішувати принтами старі будівлі. А в Америку його ніхто не кликав. Детальніше про цю новину дивіться в нашій рубриці «Очевидець». Український Кабмін шукає приміщення для Вищого антикорупційного суду. Завдання не дуже складне, тому що в антикорупційному суді будуть працювати чесні судді. Тобто їм не потрібен великий будинок з підземним паркінгом, вертолітною площадкою та басейнами, як у інших суддів. Гадаю, вистачить і звичайної однокімнатної квартири біля метро, бо чесні судді їздять на роботу саме на ньому. У Києві оперативники закрили веб-студію з виробництва порнографії, яка була розташована в орендованій квартирі. Ось, будь ласка, студію закрили, приміщення звільнилось, можна антикорупційному суду заїжджати. Тим більше, що займаються вони приблизно одним і тим самим. Під час операції оперативникам не хотілося швидко затримувати зловмисників. Силовики жадали якомога довше сидіти в засаді та спостерігати. Деякі кілька разів сходили на перекур. До речі, зараз оперативники перевіряють, чи не виділялось на зйомки цього фільму гроші Держкіно. У Києві з минулої суботи почали діяти нові тарифи на проїзд в міському громадському транспорті. Тепер це 8 гривень за одну поїздку. Що тут скажеш? Мріяли про долар по 8, а отримали проїзд за таку ціну. Тепер розумієш, що 18 кілометрів до роботи – це не так вже й далеко. У Києві виявлено понад 6 сотень покинутих автомобілів. Це не проблема. Я знаю, як дати цим занедбаним автівкам друге життя. Їх треба вивезти до Польщі або до Литви, почепити на них місцеві номери, і тоді вони знову стануть потрібними. І їх привезуть назад до України, адже з цих країн привозять саме такий металобрухт. Жодного тижня не минає без резонансної заяви руйнівниці міфів пані Уляни Супрун. Цього разу вона дозволила їсти морозиво при болю в горлі. Виходить, що при високій температурі треба йти в сауну, при переломі ноги бігати, а при розладу шлунку пити молоко і закусувати оселедцем. Як тобі? А я погоджуюсь із цією веселою жінкою. Ось погано в суботу тобі вранці, після випитого. Шваркнув 50 грам і все, як огурчик. По 50 і спать, да? В мене таке враження, що у нас усі міністри десь по 50 грам щодня приймають. У зв'язку з підвищенням тарифів на проїзд киянам слід задуматись над альтернативним видом транспорту. Про це та інше дивіться далі. Доброго ранку! Думаю, скоро ми в столиці побачимо ось таку картину. Цікаво, а чи при нових цінах на проїзд у громадському транспорті повинна текти криша? Чи будуть тепер пасажирам з проїзним роздавати коктейлі? Однозначно можна сказати, у кондукторів тепер буде значно менше роботи. Чемпіонат світу з футболу закінчився. Це зрозуміло по виразам облич чоловіків. Тепер і жінкам не буде сумно. Цього тижня відбулась зустріч Трампа і Путіна, на яку президент Російської Федерації запізнився. Детальніше про це дивіться далі. У рамках саміту НАТО між Путіним та Трампом відбулась зустріч за закритими дверима. А на студії людина, яка просочилась на цю закриту зустріч, Євген Джеймс Бонденко. Вітаю вас, Євгене. Ви що, не називайте моє справжнє ім'я, називайте мене позивним. Який у вас позивний? Женя. А, зрозумів. Звідки ви дізналися, що буде закрита зустріч? Ми перехопили шифровку. Ось. Ну, цю шифровку кожен школяр знає. Тут зашифровано інше. Що? Дивіться. Путін, Трамп, небезпека. Приїжджати негайно.
Хельсінкі. А, Женя, а чому на цю зустріч запізнився президент США? Винен новачок. Що? Серйозно? Його хтось хотів отруїти? Ні. Водій кортежу був новачок, не знав дорогу. А, зрозуміло. А президент Росії подарував Трампу у футбольного м'яча, бачили? Ні, то не подарунок. То Путін в карти програв. Цікаво, а що ж тоді Трамп програв? Бажання. Не говорити з пресою про Україну. Ну і про кукарікати три рази. Але то на закритій зустрічі. Слухайте, а вдалося здобути якусь корисну інформацію? Так. Путін п'є воду. І що дивно, без газу. Ні, я мав на увазі якусь більш корисну інформацію. Вони обговорювали там, ну, наприклад, Північний потік. Ні, вони обійшли цю тему стороною. Як символічно. Слухайте, а під час зустрічі президенти називали один іншого містер Трамп та містер Путін, так? Ні, то вони так на людях спілкуються. За закритими дверима вони називали один іншого мій Доні та Вовчик. А, ну, зрозуміло. Скажіть, для нас ця зустріч мала якісь позитивні наслідки? Звичайно. Поки вони там 2 години сиділи, в світі ніякої херні не робилось. Ну, все зрозуміло. А у нас в студії... Секунду. Подивіться, будь ласка, сюди. Зрозуміло. А в нас в студії був... Слухайте, а у нас хтось був в студії? Ми починали чи не починали? Я щось не пам'ятаю. Вчені зробили цікаву заяву. Сумісність людей можна перевірити не тільки за гороскопом, а й за смаковими пристрастями до пива. Якщо обом людям подобається однаковий сорт пива, це означає, вони будуть разом. Це виходить, що замість шампанського в РАКС потрібно нареченому і нареченій давати по келиху пінного. Випили, смаки співпали, можна одружувати. І на весіллі конкурси інші будуть. Попади олівцем в пляшку з пивом. Помий тещі ноги не водою, а пивом. Ага, і перекоти пляшечку. Пиво через... А веселих та незабутніх вам весільних пригод. Дивимось наступну рубрику. Жінки впевнені, що домогосподаркою бути нудно. Але повірте, нудно буває на усіх роботах, навіть на СТО. І чоловікам доводиться розважати один одного. Деколи ці розваги закінчуються так. Але найвеселіші розваги чоловіків і жінок в офісі. І це не секс. Розважайтесь на здоров'я! Гарних вихідних! Це були усі новини на сьогодні, а літо продовжує нас засмучувати та дивувати своєю нестабільною погодою. В нашій країні лише дизель-шоу стабільне. Кожного року 24 серпня ми їдемо в Одесу і даємо прем'єрний концерт. Як завжди, стабільно веселий. Так що впевнено плануйте на ці дні свій відпочинок в Одесі. До зустрічі, друзі! Бувайте! А я вам так скажу, Марина Францівна, взагалі-то ми не дуже стабільні. Чому? Ну як це чому? У нас же ж тепер не один концерт, а цілих два. Це прекрасна нестабільність. Я хочу, щоб так було завжди. Ой. Так, ну що, закінчили, все, я побіг тоді. А куди ти побіг? Як куди? Купатися? А купатися? Я думаю, не купатися, а копати. Ти біжиш за лопатою і на дачу затьок. Угу. Блін. Подписывайтесь на YouTube канал Fun ICTV. Подписывайтесь. Ну давай так, как будто ты миллион долларов выиграл. Подписывайтесь на канал YouTube Fun ICTV. Я просто должен 1 200 000. А, угу, я понял. Подписались?